були підключені до котельні на Індустріальній 34, а зараз готові перейти на індивідуальне опалення, місто готове підтримати вас не лише морально, а й фінансово і компенсувати до 13 тисяч гривень вартості котла. В такий спосіб, каже Руслан Марцінків, влада хоче не лише полегшити фінансове навантаження на родини серед зими, а й стимулювати містян до переходу на автономку. Проблема зі стеком нікуди не вирішилася, можуть отримати, незалежно чи це пільгова категорія, чи не пільгова категорія, до 13 тисяч гривень допомоги на встановлення котла. Аби отримати відшкодування, закуплені і встановлені котли, немає різниці, електричні чи газові, треба звернутися до будь-якого відділення ЦНАПу з переліком необхідних документів. Це є паспорт, ідентифікаційний код, банківський рахунок в форматі IBAN для того, щоб був можливість отримати таку компенсацію. Також необхідно мати вже рішення виконавчого комітету, витяг з рішення стосовно надання дозволу на відключення від мереж центрального опалення та гарячого водопостачання, мати технічні умови, тобто це технічна документація щодо проєкту, щодо відключення, тобто який вже має бути погоджений, і також має бути накладна рахунок щодо купівлі котла газового чи електричного не пізніше, тобто після 15.06.2022 року. Документи вже подали 9 людей. Вже незабаром їхні заявки про компенсацію розглядатимуть на виконавчому комітеті. Отримати допомогу до 13 тисяч гривень зможуть мешканці незалежно, де і за якою ціною вони придбали котли. Рішенням виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради не встановлено жодних обмежень, в кого має бути придбаний цей котел, чи якої він має бути марки. Тобто електричний чи газовий котел можна придбати будь-де. Головне, тобто в рішенні так і вимагається подати квитанцію накладну про оплату і придбати це газовий котел чи електричний котел після 15.06.2022 року. Жодних фірм, компаній чи конкретних підприємців чи інших організацій не вказано, де мають купляти такі котли. Це на розсуд вже безпосередньо суб'єкта звернення, тобто людей, які хочуть отримати матеріальну допомогу від міського бюджету. Головне, пам'ятайте, від централізованого теплопостачання відключають лише ті будинки, в яких згодом сьогодні переходити на індивідуалку 50% мешканців. Ольга Смага, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.